Такі порушення виявляються, багато випадків. Під час виявлення цих порушень працівники вимушені відключати, тобто залишати наших абонентів без газу до моменту усунення цих порушень. Для того, щоб ці порушення усунути, абоненту необхідно звернутися в центр обслуговування клієнтів, які розташовані як в місті Хмельницькому, так і в інших районах, там написати заяву, що провести роботи, для того, щоб провести роботи, провести систему газопостачання відповідність.